Існує інститут капеланства в сфері охорони здоров'я та медико-соціального захисту. І воно називається або Healthcare Chaplaincy, або Clinical Chaplaincy. Наступне, будь ласка. Капелан в охороні здоров'я, власне, Healthcare Chaplain, або клінічний чи лікарняний капелан, так, ніби, тобто, власне, не використовується термін медичний, так, не medical chaplaincy, так, а clinical chaplain, або hospital chaplain, або healthcare chaplain. Він є фахівцем з душ пастирської або духовної опіки, pastoral and spiritual care, та повноправним членом мультидисциплінарної команди закладу охорони здоров'я. Так, традиційно в системі охорони здоров'я інших країн так воно є, що капелан в сфері охорони здоров'я є членом, працівником мультидисциплінарної команди.